Доброго вечора, шановні телеглядачі. На часі новини понеділка. У студії ведуча Ольга Нісмянова. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. І сьогодні ми говоримо про таке. Батьки учнів і вчителі Кам'янець-Подільської Славутинки вимагають зберегти у школі початкові класи. Кострище, на якому готували їжу у 14 столітті, виявили археологи на території старої фортеці. Вчителі та батьки учнів Кам'янець-Подільської школи-інтернату «Славутинка» вимагають зберегти початкові класи у цьому навчальному закладі. З такою вимогою вони сьогодні приїхали до обласної ради. За словами батьків та педагогів, з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися у цій школі через рішення сесії обласної ради. 14 червня депутати проголосували за зміну назви навчального закладу. Славутинку перейменували у ліцей 2-3 ступенів. Батьки та вчителі проти, бо, кажуть, після зміни назви у школі не буде молодших класів. А це половина учнів навчального закладу. Надія Драганчук продовжує. 35 батьків учнів Кам'янець-Подільської школи-інтернату 1-3 ступенів Славутинка та педагоги закладу приїхали до обласної ради, аби відстояти свою початкову школу. Відповідно до рішення сесії обласної ради, яка відбулася 14 червня, навчальний заклад змінив назву зі школи-інтернату на ліцей. Що ж стосується ступенів, то замість 1-3 у документі прописано 2-3. Батьки і вчителі кажуть, через цю зміну з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися у початкових класах Славутинки. Діти, які почали навчання за програмою поглибленого вивчення, обов'язково мають завершити це навчання, а вони залишаються на призволяще і мусять шукати десь інші школи, а враховуючи, що на 70 дітей з сільської місцевості, де вони знайдуть такого рівня школу. Це психологічний стрес для дітей, тобто вже сформований колектив, їх розводити по інших школах – це нонсенс. Врахую, що рішення не обдумане. З 1-го класу учні Кам'янець-Подільської школи-інтернату «Славутинка» поглиблено вивчають англійську та німецьку. Мама учениці 3-го класу Юлія Кузнецова розповідає, до цієї школи свою дитину щодня довозить за 15 кілометрів із села Голосків. Коли було питання вибрати школу, я наполягала тільки на містові, тому що в селі поганий рівень навчання, міські школи нам відмовляли, тому що ми не маємо приписки міської. Тільки тут, у цій школі, дітки з сільськими приписками прийнялися у міську школу, ну якби, що вона знаходиться в місті. І найбільше, що мене здивувало, що там вивчають різні мови. За словами виконуючого обов'язки директора навчального закладу Олени Козлової, під час підготовки проекту рішення про перейменування, яке виносили на сесію, йшлося про заміну словосполучення «школа-інтернат» на «ліцей» без зміни ступенів. Це погодив Департамент освіти і науки облдержадміністрації та 5 постійних комісій облради. Зміни внесли члени постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Їх 52 голосами підтримали депутати на 19-й сесії. Ми до сьогоднішнього дня незаконно взагалі фінансували перший ступень. Відповідно до закону, перший ступень повинен фінансувати органи місцевого самоврядування. Ви спитаєте департамент освіти міста Кам'янця-Подільського, чи повністю укомплектовані вони перші четверті класи їхні школи дітьми. Зняли навантаження з шкіл, забрали в тих вчителів, які вчаться, викладають в першому четвертому класі в міських школах і перевели на обласний рівень як типу обдаровані діти. Обдарована дитину 8 років. Чим вона обдарована? Математикою, фізикою, хімією. Це просто елементарна школа першого ступеня. Точка. У Кам'янці-Подільському я зараз не готовий сказати, але є школи з поглибленим вивченням іноземної мови. Ну, але я сумніваюся, що вони всі зможуть цих дітей забрати у свої класи безпосередньо на навчання. Ну, і чи батьки зможуть їх довозити. Якщо ми хочемо зберегти, то треба внести зміни до рішення. Наразі батьки та вчителі, які приїхали нині в обласну раду, підготували звернення до депутатів про скликання позачергової сесії. Для цього необхідно зібрати підписи щонайменше 27 обранців. Паралельно готуватимуть позов до Хмельницького окружного адміністративного суду, де оскаржуватимуть рішення 19-ї сесії про перейменування навчального закладу. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
18-річного юнака, який напав на 9-річну дівчинку у Хмельницькому, взяли під варту. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, хлопець напав із ножем на 9-річну дитину 14 червня в одній із багатоповерхівок у мікрорайоні Озерна. 16 червня оперативники Хмельницького відділу поліції затримали його у Києві. Хмельницьким міськрайонним судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці чоловіку 1999 року народження, який підозрюється у вчиненні замаху на вбивство малолітньої дитини. Санкція до настійки передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Крім того, сьогодні судом призначено судово-психологічну психіатричну експертизу щодо визначення стану осудності даної особи, а також чи знала і розуміла ця особа значення своїх дій під час вчинення нападу на малолітню дитину. Фрагменти кераміки та сотні риб'ячих кісток знайшли археологи на території старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Знахідки виявили на кострищі на глибині 80 сантиметрів від поверхні землі. Про це повідомив провідний науковий співробітник Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Ігор Старенький. За його словами, кострище, вірогідно, слугувало місцем приготування їжі для захисників замку у 14 столітті. По матеріалу ми його можемо визначати як кострище золотординсько-литовського часу 14 століття. Воно було сильно достатньо насиченим матеріалом насамперед. Було знайдено фрагменти керамічних виробів, достатньо велику їхню кількість, включаючи вінця, денця, горщиків. Окрім того, було знайдено зразки імпорту. На сьогоднішній день важко сказати, чи це золотординський, чи іранський. Тут потрібно буде більш детально розбирати. Ви дивитеся новини, і далі ми говоримо про таке. Буклети про правову допомогу вперше отримала обласна організація УТОС. Красуні кабаре закриють цьогорічний сезон в обласному Муздрамтеатрі. На Хмельниччині триває обласний етап військово-патріотичної гри «Джура». 300 буклетів шрифтом Брайля про безоплатну правову допомогу вперше отримала обласна організація УТОС. Про це повідомила її очільниця Лариса Кірікіщук. 135 буклетів обласний осередок товариства передав Хмельницькому регіональному центру з надання вторинної правової допомоги. Саме там люди з вадами зору можуть отримати безоплатні правові послуги. З якими проблемами вони зіштовхуються найчастіше, дізнавалася моя колега Ірина Аріон. 300 буклетів шрифтом Брайля про безоплатну правову допомогу отримала обласна організація УТОС. Виготовила буклети редакція Українського товариства сліпих «Заклик» за гроші канадського уряду. Ми її передали на наші осередки по усіх районах, а там кожна наша територіальна правова організація передасть тим людям, які володіють шрифтом Брайля. Взагалі-то в нас більше 300 тотально незрячих, але з них володіють шрифтом Брайля тільки 62 чоловіка. Ось тут на другому поверсі будівлі на вулиці Героїв Майдану 24 в обласному центрі розташувалася обласна організація Українського товариства сліпих. Нині вона об'єднує 1700 людей із вадами зору. Хмельничанин Анатолій Нікіфорук у буклеті шрифтом Брайля прочитав. Отримати консультацію, де є безоплатна, найближчий пункт безоплатної правової допомоги за телефоном 0800-213-103. Біля під'їзду, де я мешкаю, так складається, що цей під'їзд він в кутку і збирається велика калабаня, майже озеро води, а машини ніби от ставлять майже впритик до стіни, і пройти треба або йти в калабаню, в калюжу цю, або треба, я не знаю, по машині лазити. Іноді виникають такі проблеми, з якими можна, можливо, би, якби поспілкувався якийсь юрист. У регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги обласна організація УТОС передала 135 буклетів. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежів, про субсидії.
Станіслав Руденко, який втратив зір у 8 років, менше тижня тому звернувся до юристів за допомогою. Недавно був в червні, ось 13 числа тут у нас на Соборній 75. Повірив людям, позичив гроші на операцію, значну суму, ну, вже 2 роки не віддають. Цим людям розіслали листи, вимога, і вони повинні одержати, подумають, місяць як ніякої реакції не буде, то прийти і вони оформлять позов на суд. Скаржилися на відсутність соціального обслуговування як в територіальному центрі, про якість обслуговування в геріатричному пансіонаті. І, в принципі, досить багато звернень із інвалідів стосувалося того, що цю категорію людей не перевозять приміський транспорт. От приблизно третина звернень вирішується позитивно для наших клієнтів, в тому числі для інвалідів. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. 26 червня в обласному Муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриють 87-й театральний сезон. Як розповів головний режисер театру Володимир Борисяк, цього дня глядачам запропонують переглянути музичну постановку «Красуні кабаре». Яким був цьогорічний театральний сезон та що готують відвідувачам театру наступного – про це далі у матеріалі. У Хмельницькому обласному Муздрамтеатрі імені Михайла Старицького – закриття 87-го театрального сезону. В цьому сезоні в репертуарі театру з'явилося кілька нових назв. Наприклад, на початку театрального сезону ми відкривали виставою п'єсою Старицького «За двома зайцями» у режисурі Олега Мисійчука, це народний артист і художній керівник Тернопільського театру. Зробили під кінець цього сезону такий своєрідний експеримент «Червона шапочка», але це балетна вистава, тому що ми вирішили, що дітей потрібно, розумієте, при цій всій засилі масової культури, яка сьогодні відбувається, інтернеті і так далі, дітей треба привчати і до класичної музики, до класичного танцю. Загалом за сезон відбулося 7 прем'єр. Також в цьому сезоні наш театр побував на 2 театральних фестивалях – це «Фієрія Дніпра» в місті Дніпрі, і також в місті Мукачево на Закарпатті, теж на театральному фестивалі, де ми возили нашу виставу «Наречений з Єрусалиму». У липні у театрі очікують отримати грант президента України на постановку вистави за твором Марини Бортник-Голеватої «Свято онлайн». Про проблеми підлітків, про відносини підлітків в інтернет-мережах, соціальних групах, у групах, які спонукають до самогубства, взагалі про віртуальні їхні зв'язки. Мене ця тема дуже цікавить, тому що інтернет – це той ресурс, через який можуть впливати на нашу молодь. І самі діти, самі підлітки можуть навіть не підозрювати, до яких вчинків їх поступово підводять. Виставу «Свято онлайн» глядачі побачать наступного театрального сезону. Ще одна майбутня прем'єра – «Собака на сіні». Нині тривають репетиції. А от цьогорічний театральний сезон закриє музична постановка «Красуні кабаре». У нас був концерт спочатку, ми закривали попередній сезон концертом, але пізніше, оскільки на прохання глядачів, і він так досить добре у нас вроді би пішов, були хороші відклики глядачів, я її трохи переробив, ми зробили з цього виставу. Вистава «Красуні кабаре» відбудеться у театрі 26 червня. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Стріляли з пневматичної гвинтівки, билися на шаблях та долали смугу перешкод. Учасників обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» сьогодні завершився третій день змагань. У них, нагадаю, беруть участь 26 команд. Це школярі та їхні наставники з усієї області. Цьогоріч гра відбувається у Вовковинцях Дражнянського району. Тетяна Воросова з подробицями. В учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» сьогодні третій день змагань на обласному етапі. Дівчата та хлопці б'ються на шаблях, їх вчать володіти історичною зброєю, а ще навчають бойових мистецтв і козацьких забав. Мені дуже подобається те, що тут показують різні прийоми козацькі, що нас навчають бути згуртованими і щоб
Нас навчають як справжніх козаків, нікого не шкодують. Діти, нащадки козацького роду, нашої землі, вони завжди з захопленням сприймають навчання з козацького бойового мистецтва. З опору лежачи необхідно поцілити у мішень, яка знаходиться на відстані 10 метрів. Стріляють учасники гри з пневматичної гвинтівки. Участь беруть всі команди по черзі. А це смуга перешкод. Вона розташована у лісі поруч з табором. Під час подолання смуги перешкод учасники долають імпровізоване болото, долають паралельні вірьовки через яр, підйом, спуск, рух по-пластунськи, рух гусячим кроком. У Хмельницькій області вже восьмий раз проводиться гра військово-патріотична «Сокіл Джура». В цьому році у нас 26 роїв. По самих умовах, то у нас має бути тільки дві дівчинки і шість хлопчиків, але я знаю, що у нас тепер гендерна рівність і дівчата разом з хлопчиками приймають участь і, до речі, дуже активно приймають участь, ні в чому не вступають. В цьому році в обласному етапі гри беруть участь 234 учасники. Вони сплять у наметах просто неба, їжу готують самотужки на багатті. Нам виділили гроші також на харчування, це районо. Ми закупили собі все, що нам треба, це брезент, їжу. Ми харчуємось дуже-дуже добре, навіть краще, ніж очікували. Я дізналась дуже багато нового, я спробувала себе у всьому. Ми якби більше здружились, ми компанія, у нас така стала якось більш дружня, ну як одна сім'я. Обласний етап всеукраїнської, дитячо-юнацької, військово-патріотичної, спортивної гри «Сокіл Джура» триватиме до 20 червня. Команда, яка набере найбільшу кількість перших місць, візьме участь у всеукраїнських змаганнях, які розпочнуться 2 липня у Київській області. Тетяна Борожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Таким побачили понеділок журналісти нашої інформаційної служби. Усім зичу гарного вечора.